Вони першими заходять до деокупованих сіл. Перевіряють оселі, проводять зачистки і разом зі Збройними силами йдуть у наступ на ворога. Це поліцейські. Нині вони пліч-о-пліч із військовиками воюють на лінії фронту. Наша наступна історія про Тараса Шуляка, юриста з Макіївки, який змінив професію. Корективи в його життя війна внесла ще 2014 року. Відтоді чоловік воював у поліцейських підрозділах «Шторм» та «Цунамі». Про те, що найбільше вражає у деокупованих селах і що лишає в серці поліцейського рану у сюжеті Марії Тарасової. Національна поліція 57-ї бригади. Там отака, що під носом греється. Давидів Брід на Херсонщині, зведений загін одеських поліцейських «Цунамі», встановлює у деокупованому селі державний прапор. До таких салютів на місці роботи у визволених селищах на півдні та сході країни. Тарас Шуляк вже звик. Чоловік народився у Макіївці і до 14-го року працював юристом на шахті. Але в його дім прийшла війна, і Тарас став поліцейським. Я був вимушений покинути домівку зі своєю сім'єю разом. Батько, мати, дружина. Дитина в мене вже тут з'явилась в Одесі, одеситка. В травні місяці я приїхав в місто Одесу і з середини травня вже був зарахований до лав поліції. Цивільний чоловік, який мав лише аматорські навички поводження зі зброєю, пішов у батальйон поліції «Шторм». Довелося швидко опановувати нову справу, адже вже за кілька місяців Тарас знову побачив терикони та опинився на справжній війні. Перша ротація була в Сєвєродонецьк. Це були блокпости, але з урахуванням інтенсивності обстрілів стояв батальйон наш, потім стояли Збройні сили, і вони обмінювались привітами між опозицією, окупантами і Збройними силами. Ми так виходили, що були всередині цього всього кардебалету. Все над нами, в нас, біля нас так. Те, що побачив під час участі в АТО, змінило Тараса, змусило розірвати зв'язки з багатьма рідними та друзями, що лишилися у Макіївці. Я ще, напевно, до 16-го кінця року прям мріяв надію повернутися додому. У мене зараз нема бажання. Я повернувся, чесно кажучи, тільки заради одного, щоб потрапити на кладовище до бабушки, до дідусі. На початку 22-го року Тарас Шуляк працював в Одесі. Вночі 24 лютого поліцейських підняли по тривозі. Я думаю, в лютому 22-го ніхто не думав, що таке буде. Всі сприймали це як якусь чергову загрозу хворого діда і все. На жаль, вона здійснилась, і в 5-й ранку всі відчули цей гнів. Тарас вступив до зведеного поліцейського загону «Цунамі». Під постійним вогнем правоохоронці зачищали деокуповані населені пункти. Авіація, в основному авіація, міномети, майже 24 на 7. На жаль, до цього звикаєш, коли перший тиждень, другий, гупотить, грюкає, щось сипеться, кровать трясеться, потім вже настільки до цього звикаєш. Миколаївська, Харківська, Запорізька області. Часто разом із підрозділами ЗСУ поліцейські заходили на визволені території першими і захоплювали військові трофеї. Коли розповідає про села, що довго стояла під окупантом, правоохоронець найперше каже про людей. Складно описати цю ситуацію, коли люди знаходились 5-6-7 місяців в окупації, не було світла. Ми заїжджали в населені пункти, не було світла, не було газу, не було банального зв'язку. Люди не могли навіть зв'язатися з своїми рідними. В магазинах майже не було нічого. А якщо було, то були космічні ціни. Їдемо кормити наших маленьких пістолетиків. Козаків, справжніх українців.
Діти – це найболючіше. Їм поліцейські віддавали левову частину свого забезпечення. Звичайно, коли бачиш дітей, які в ту машину залазять, коли вони прямо в машину залазять, зривають з тебе якісь шеврони, просять якусь воду, цукерки, роздавали їм сухпаї. Вони вже розуміли навіть тоді, в сухпаях є комплекси, там обіди, і вони вже, ні, я не хочу сніданок, дайте мені обід. Ну, тобто, тако, вони знали, що там, да, де смачніше, де не смачніше. Що, парні, їдемо вам зараз. А вот, вони обіцяли приїхати. А, ми обіцяли прийти. Ідіть сюди, хлопчики. Йон, йон. Ідіть на ту сторону, пацани. Давай. О, наші. Можна обід? Це відео Тарас відправив дружині. І вже наступного дня вона з сусідами збирала гроші та купувала гостинці для малих. Те, що нині переживають діти, Тарас вважає трагедією. Під час останнього нічного обстрілу Одеси спостерігав за своєю шестирічною дочкою. Гатило всю Одесу, вся Одеса не спала, вся Одеса тремтіла, переживала. І в тому числі це була і моя дитина, яка не знала, куди себе діти. Вона притулялась до мене, вона боялась. Папа, залишся зі мною, папа, не уходь. Напевно, це саме таке, знаєте, що залишає таку прям рвану рану всередині. Аби не лякати рідних про те, що відбувалося під час небезпечних операцій, Тарас не розповідав. Замість цього знімав смішні відео про кота, який прибився до підрозділу. Але якось на прогулянці із донькою зрозумів, як рано вона подорослішала. Ну, вона знає, що це війна, вона розуміє, хто ворог, але я ніколи не вдавався в подробиці. Тут вона сама мене зупинила і каже: що ти там робиш, ти з котом граєшся, чи щось інше, чи русню мочиш. Я засміявся, причому вона казала це з таким виразом обличчя. Ти, каже, зачекай, не смійся, ти мені правду скажи. І повністю захистити дітей від цієї правди, розуміє правоохоронець, неможливо. Молодець, пацанюра, скільки років? Мені 10. Все буде добре. Слава Україні. Героям слава. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».